Новий гість у нас Сергій Хлань, радник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пане Сергію, радий вас бачити попри суботу, попри вихідний. Отже, ми сьогодні розповідали нашим глядачам про те, що на півдні, зокрема в Херсонській області, в Херсоні наростає партизанський рух, що ворог боїться висунути носа без охорони, що ці колаборанти разом із там гауляйтерами місцевими їздять у броньовиках, в бронежилетах, у касках, в броньованих автомобілях. Не знаю, що вони ще собі не забронювали, хіба, можливо, туалети не забронювали, а так уже все обклали. Ситуація, от, власне, спротив наростає по мірі того, як українська армія потихеньку наближається до Херсону. Доброго ранку, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні! Героям слава! Дійсно, ви знаєте, ось вже третій тиждень поспіль, вже четвертий почнеться, як в нас є і просування, і тактичні перемоги на фронті з боку і Миколаєва, і Кривого Рогу, і ми чуємо про нові звільнення села, і кожного тижня ми звільняємо село за селом, все ближче і ближче наближаючись до Херсону. І якраз це відбувається в синергії з наростаючим партизанським рухом, до речі. Тому що і те озброєння, яке вже надходить, і сьогодні ми бачили там репортажі CNN з американської розвідки, що українські збройні сили і нарощують тактичні переваги, і влучно попадають якраз в тилові склади боєприпасів і ремонтні бази окупанта. А це якраз результат, синергії партизанського руху і артилерії Збройних сил України. Тому що ті влучні попадання, які ми спостерігали останнім часом, склади боєприпасів орків в тилах, це якраз і є ця робота. І це є робота про знищення тилового підкріплення противника. Це раз. А по-друге, партизанський рух посилюється, якраз правильно ви кажете, в переслідуванні зрадників і гауляйтерів. І, до речі, ми вже бачимо, як то один, то інший зрадник записує свої відео з лікарень, а інші посилюють свою охорону. Але ж охорона їм не допоможе. Їм не допоможуть бронежилети, їм не допоможуть посилення охорони і розгвардійців. Тому що однозначно ми звільнимо нашу рідну землю. Однозначно все те, що відбувається останнім часом, і тактичні перемоги, вони переростуть в контрнаступ. І звільнення нашої рідної землі – це віри кожен херсонець і впевнений кожен херсонець, тому що ми незабаром звільнимо нашу рідну землю. Пане Сергію, я бачив, що багато фермерів постять короткі відео або фото, світлини, власне, того, як вони розпоряджаються своїм урожаєм. Вивозять до найближчого рівчака і там просто його висипають. Це тому, що нема можливості збути, чи це тому, що не хочуть, аби цим поживився, власне, окупант? Ви знаєте, та ситуація, яка склалася з фермерами на Херсонщині, від початку окупації окупанти просто банально викрадали зерно. Тоді вони схаменулися, зрозуміли, що фермери просто не будуть проводити посівну, і трошечки заспокоїлись. І я ще тоді попереджував, що друга хвиля пограбування буде якраз, коли настануть жнива. І це дійсно почалось якраз з тих, хто вирощує овочі, тому що ми бачили приклади, коли фермери просто банально викидали свій врожай овочевих культур просто на смітники, тому що немає сенсу навіть збирати з поля. Інколи прибирання городини буде коштувати дорожче, ніж сама городина. Але ми знаємо приклади того, що фермери просто збирали врожай і роздавали їх, допомагаючи людям в окупованій Херсонщині, яких окупант фактично довів і всю область, і людей до гуманітарної кризи. І саме ось допомога фермерів, літо і сезон допомагає виживати в цих скрутних умовах окупації, тому що окупант штучно створює голод. Це саме відбувається на сьогоднішній день із зерновими культурами. Тому що інколи ціну, яку пропонують російські окупанти, щоб викуповувати врожай, то вона менша,
ніж затрати, які треба понести, щоб його зібрати з поля, заплатити за комбайни і за транспорт. Тому зараз фермери знов-таки допомагають один одному і проводять збирання врожаю і закладають його на склади в надії на те, що все ж таки звільниться Херсонщина, в надії на те, що можна буде вільно реалізувати свій врожай. Але є велика небезпека, що окупанти просто почнуть, як і на початку окупації, викрадати все зі складів фермерів. Гаразд, а як тоді бути із зерновими, власне, які почали вже зараз збирати? Можливо, вже навіть і закінчують. Там же ще малі площі були все ж таки засіяні озимою пшеницею. Ось я про це і кажу, що зараз, зернові зараз продавати взагалі немає сенсу, тому що там ті ціни, які пропонує окупант фермерам, щоб викуповувати врожай, вони ж не грабують вже тотально, а вони кажуть, ми будемо викуповувати. Але ті ціни менше, ніж зібрати з поля ось цей врожай. Тому фермери просто збирають і закладають у себе на складах в надії на те, що Херсонщина звільниться і можна буде реалізувати цю продукцію. Зараз один одному фермеру допомагають, щоб можна було просто зібрати з поля і не залишити в полі врожай, щоб він просто не гнив в полі. Тобто ситуація доволі складна і напружена. Але я знов таки ж кажу, що є небезпека того, що зібравши врожай, його просто почнуть викрадати, як і на початку окупації. Скажіть, будь ласка, в Херсоні подейкували, знову ж таки, росіяни дуже багато про це говорили, що ось-ось вони проведуть референдум, що ось-ось вони готові вже приєднати Херсонську область. Якісь процеси відбуваються, ви спостерігаєте за цим, чи вони просто попрощалися з цією ідеєю? Ну, щодо референдуму, то зараз, поки йде пропагандистська така машина агітаційна, вони кажуть про те, що запланована дата референдуму на 11 вересня. 11 вересня для всього світу – це день тероризму, да? Ми всі пам'ятаємо башні-близнюки в Нью-Йорку. Але ж для Росії це день виборів в Росії, і вони хочуть саме до цього дня провести референдум на окупованих територіях і в Херсоні, і в частині Запорізької області. Ну так вони кажуть. Для цього вони збирали довго персональні дані, але все ж таки їм не вдалося це зробити, і там, роздаючи сім-картки, матеріальну допомогу заманювали, там гуманітарку свою. Але люди там масово не йшли, тому зібрати їм персональні дані не вдалося. Тепер вони просто там тиждень тому банально викрали всю виборчу документацію з архіва виборів президента 2019 року, і фактично вони на сьогоднішній день мають доступ до реєстра виборців. Вони планують провести там перепис якийсь населення, тому що розуміють, що згідно того реєстра, ну, стільки вже людей немає зараз в окупованій Херсонщині, тому що більше ніж половина людей все ж таки виїхала з окупації. Тому перед ними стоїть зараз завдання провести перепис населення і виявити, скільки ж людей там залишилось. Вони це називають підготовкою до опалювального сезону і закликають всіх голів ОСББ тиснуть на місцеве самоврядування для того, щоб голови ОСББ і місцеве самоврядування саме надали кількість людей, які залишились в тих чи інших окупованих містах і в населених пунктах. Це перше. А по-друге, їм ще треба створити свої окупаційні адміністрації. Але ж, як ми бачимо, після посилення партизанського руху, сьогодні навіть такі гарячі голови зрадників, то вони трошечки поостили. І розуміють, що відповідальність буде не тільки тоді, коли ми звільнимо рівну землю, і якщо вони до цього доживуть, а може наступити і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Тобто таких бажаючих суттєво поменшало. Тому я вважаю, що всі плани і ось план по проведенню референдума, та й інші всі плани, в них було дуже багато щодо окупованої Херсонщини, то вони якраз руйнуються через херсонців. Через херсонців, які давали зрозуміти і всій країні, і всьому світу, і окупанту в тому числі, що тут ніколи не прийметься ні Російська Федерація, ні окупація.
А Херсонщина завжди була, є і буде вільною Україною. Тому зруйнує будь-який план окупанта. А партизанський рух допоможе, щоб ось ці зрадники і навіть ті, хто думають зрадити своїх людей, своїх односельців, своїх колег-херсонців, то вони тисячі раз подумають, тому що можуть відповісти вже на наступний день після прийняття такого злочинного рішення. Знаєте, для нас, для українців, зокрема в тих місцях, які зараз тимчасово окуповані, це такий момент істини. Тому що видно одразу, як казав один класик, «who is who». От. І, власне, ті люди, які зараз проявили себе як колаборанти, проявили себе як там очікувачі цього російського світу, вони будуть змушені або відповідати тепер по закону і мати тавро, живучи тут, якщо залишаться, живучи в Україні. Тавро на все життя зрадника. А зрадників ніхто ніде ніколи не любив. Ну, українці так само їх ненавиділи і ненавидять. І або й доведеться тікати. Для нас це, знаєте, така певна можливість очиститися від цього всієї скверни російської, яка нам було так довго років, багато десятиліть нав'язувалася. Так, це дійсно так. І знаєте, і до речі, якраз ті зрадники, які попроявлялися, і ті, що на сьогоднішній день є відомими колаборантами і гауляйтерами, то про них неодноразово завжди до війни казали і навіть порушували кримінальні справи. Але вони чомусь, на превеликий жаль, не доводились до логічного кінця. Тому ось після цієї війни кожен зрадник понесе відповідальність, а ми вже просто, кожен херсонець, не дай Бог, буде вилазити якась така нечисть, то вона одразу буде припиняти своє існування, чи політичне, чи громадське, чи вони будуть нести одразу відповідальність. Тому що і закон про колаборацію, який нарешті-решт прийнятий, якраз буде допомагати нам одразу виявляти будь-якого зрадника, навіть на його початку роздумів. Ну, власне, і це можливість для нас, знову ж таки, побачити, хто твій друг, як то кажуть, да, поруч, хто твій брат, а хто так. Тому що ця взаємопідтримка, яка сьогодні є в херсонців, ці, я вважаю, це дуже великі вчинки з боку фермерів, які допомагають людям виживати в цій ситуації, накопичити якісь запаси мінімальні на зиму, розуміючи, що ця зима буде непроста, складна для багатьох українців, зокрема і на окупованих тимчасово територіях. Це насправді величні кроки, які роблять нас все ж таки більше людьми, ніж і зближують нас, даються відчуття ліктя. Важливо, щоб це херсонці розуміли, пам'ятали. Ми сподіваємося, що у нас так само багато херсонців, можливо, дивиться в етері. Доступ до, виявляється, все ж таки зберігається якийсь до інтернету. І вони чують ці слова, і вони чують про те, що Херсон – це Україна. Збройні сили будуть обов'язково в Херсоні. І ваша підтримка, ваша стійкість, ваша допомога неймовірно потрібні сьогодні для того, щоб ви всі були згуртованими. Пане Сергію, дякую неймовірно вам за участь в програмі, за розмову. Сергій Хлань, радник голови Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами, говорили про ситуацію в південних регіонах. Ворогу нічого не залишається, окрім як кидати своїми оцими високоточними так званими ракетами нам на голови. Нічого не залишається, як грабувати, нічого не залишається, як боятися. Це не просто порожні слова. Ми кожного дня, ми щодень бачимо наслідки роботи нашої армії. Ми щодень пам'ятаємо і розуміємо, що кожен українець, який загинув на цій війні, за нього поляже як мінімум десяток росіян. –